Андрій Лозовой, народний депутат України, Радикальна партія Олега Ляшка. Я нашим гостем. Вітаємо вас, пане Андрію. Добрий вечір, Андрію. То куди ж котиться країна з пенсійною реформою? Ну, дивіться, ви знаєте, мені, як депутату опозиційному, члену команди опозиційної до економічного курсу нинішньої влади Радикальної партії Ляшка, безумовно, ця влада, м'яко кажучи, не симпатична. Але знаєте, як хірурги, взагалі лікарі, коли клятву Гіппократа дають клятву не нашкодь, і мені здається, політик теж має мати такий підход і думати, як не нашкодити. Щодо пенсійної реформи, тут настільки глибока світоглядна дискусія в суспільстві має бути, якої я, на жаль, не бачу. Наприклад, я вам поясню, зараз влада штовхає своє бачення пенсійної реформи, там, а ті ж депутати з Батьківщини, от, аби гірше, тобто вони діють за принципом абсолютно безвідповідальним, от нам краще від того, що в країні гірше. Фракція Радикальної партії має чітку позицію, ми її озвучили на зустрічі з міністром соцполітики, ми її озвучили публічно. Ми готові підтримати пенсійну реформу у випадку виконання наших 8 вимог. Саме ті 8 вимог до пенсійної реформи, сформульовані нашою командою, дуже ретельно вивчивши тему, саме ці 8 вимог роблять пенсійну реформу, саме реформою, а не чорті чим. Бо знаєте, як регіонали спаскудили, вибачте за слово, колись хороше слово покращення, таке враження, що нинішня влада так само псує слово, прекрасне слово реформи. Реформа – це те, що можна намазати на хліб, казав хтось з мудрих. І саме ті 8 пунктів пенсійної програми Радикальної партії, вони можуть, якщо ми доб'ємося, щоб нас почули і вони були враховані, вони саме, це буде справжня пенсійна реформа. Які ці вимоги? В першу чергу це підняття мінімальної зарплати до хоча б до 5 тисяч гривень. Не так не буває, щоб росли пенсії, не росли зарплати. Ми добивалися багато років підняття мінімальної заробітної плати хоча б до 3200 гривень. Нарешті добились. Всі, хто розказував, що це популізм, що це економічно безвідповідально, вони заткнулися рівно через місяць, коли після підняття мінімальної зарплати ми мали перевиконання бюджету, з чого, до речі, якби ця влада нас чула, можна було підняти пенсію вже. Уряд планує підняття мінімальної заробітної плати до 3700 гривень. Але враховуючи ту інфляцію, враховуючи ріст цін на життєво необхідні продукти харчування, на ліки, на комунальні послуги, мінімальна зарплата в 3700 гривень, людина вижити не може. Ми вимагаємо підняття мінімальної заробітної плати хоча б до 5 тисяч гривень. Гроші на це в бюджеті є. А більша зарплата – більша пенсія. Другий надзвичайно важливий крок. Все одно будь-яка нормальна в світі модель пенсійного забезпечення, вона обертається навколо прожиткового мінімуму. Сьогодні Олег Ляшко з трибуни говорив про те, що всупереч Конституції жоден уряд не платить. У нас в Конституції написано, що мінімальна пенсія не може бути менше прожиткового мінімуму. У нас зараз прожитковий мінімум 1000, вдумайтесь просто. У нас і цей уряд, і уряди попередні, в тому числі уряди Тимошенко, Януковича, Яценюка, Пустовойтенка, у нас всі уряди порушували Конституцію, конкретно в цій статті. Тому що у нас зараз приблизно 500 тисяч пенсіонерів, я спеціально уточнив перед ефіром, отримає мінімальну пенсію нижче прожиткового рівня. 500 тисяч? 500 тисяч. Півмільйона. 949 гривень. Півмільйона наших громадян, їх ця держава, ця влада змушує жити менше, ніж за 1000 гривень в місяць. Це не налазить на голову просто. І тому ми вимагаємо підняти прожитковий мінімум з 1312 гривень, що є неадекватно, хоча б до 1500. І забезпечити тим півмільйона пенсіонерів, які отримують мінімальну пенсію, її на рівні прожиткового мінімуму. Щоб хоча б, може, і 1500 небагато, але це незрівнянно краще, ніж 949 гривень, які вони зараз отримують. Більше того, для цього якийсь ресурс? Безумовно, щоб не станок верстат вмикати? У нас перевиконання бюджету. В тому, в значній мірі, завдяки підняттю мінімальної заробітної плати. Це неймовірний поштовх економіці. У нас є серйозні, завдяки закону Олега Ляшка, Віктора Галасюка, про мораторій на експорт лісу-кругляка, в нас купа невеликих виробництв, які платять гроші, платять кошти в податки, податками платять кошти до державного бюджету лісообробних, особливо на Західній Україні, на Центральній. І в нас є всі для цього можливості. Значить, у нас зараз ми вимагаємо підняття прожиткового мінімуму, і це, до речі, стосується не тільки тих 500 тисяч пенсіонерів, які отримують 949 гривень пенсію. Щодо цих людей, до речі, давайте говорити відверто.
Чому людина отримує таку малесеньку пенсію? Тому що немає, тому що не вистачає в багатьох випадках їм страхового стажу. Але дуже часто, і ми це бачимо зараз, людина не має страхового стажу, хоча людина працювала, і, можливо, працювала важко, і, можливо, навіть непогано заробляла. Але через те, що в силу недобросовісного роботодавця людина отримувала зарплату в конверті, людина не була офіційно оформлена на роботу, вона не має сьогодні нормальної пенсії. Тому я зараз закликаю до всіх людей, і це, якщо ми хочемо будувати нормальну, розвинену, цивілізовану європейську державу, так має бути. Шановні працівники, вимагайте у свого роботодавця офіційно оформляти вас на роботу і платити зарплату не в конверті, платити її офіційно. Більше того, Радикальна партія наполягає на посиленні кримінальної відповідальності за все це хімічення зарплати. І ще дозвольте дуже коротко про прожитковому мінімуму. Підняття прожиткового мінімуму, яке ми добиваємося, воно в контексті пенсійного забезпечення стосується не лише 500 тисяч людей, які зараз 949 гривень отримують. У нас, крім них, 3,5 мільйона, уявіть собі, 3,5 мільйона пенсіонерів отримують пенсію на рівні прожиткового мінімуму. А отже, піднявши прожитковий мінімум, ми піднімемо хоч трошки пенсію їм. Але ж, кажуть, гладка була на бумагі. Коли людина влаштовується на роботу, вона каже, так, шановний роботодавець, а ну давай мені соцпакет, білу зарплату і так далі. Роботодавець каже, знаєш що, шановний здобувач цієї роботи, іди в баню, там ще 10 стоїть, і вони погодяться на все, що завгодно, а людині треба годувати сім'ю. На превеликий жаль, пане Павло, ви абсолютно праві. І зараз в країні, до речі, найвищий рівень безробіття за останні 27 років. Це по-справжньому страшно, і це внутрішньо, можливо, найболючіша наша проблема. Тому ж нас економічна програма нашої партії так і називається: українцям роботу, нормальну зарплату і гідне життя. Безробіття породжує всі інші економічні проблеми. Але та дискусія, яка отут у нас зараз виникає, з дуже правильним, дякую за дуже цікаве питання, дуже правильно, вона ж виникає від того, що, на жаль, у нас не зовсім зріле ще суспільство, і це завдання кожного свідомого громадянина, журналіста, громадського активіста, народного депутата, місцевого депутата разом змушувати країну жити інакше. Я наведу простий приклад. В 2014 році, в грудні, тільки почав працювати цей склад парламенту, фракція Радикальної партії добилася зниження єдиного соціального внеску, що, здавалося б, для багатьох підприємців по державі мало б дати більше можливості піднімати зарплату. Ви тоді ще в коаліції були? Так. Да. Що? Ви тоді в коаліції ще були, так? Але ми дуже-дуже з важкими боями добивали, щоб коаліція нас підтримала. Добились. Знизили ЄСВ. Ніби правильно. Тобто підприємець платить меншу вартість, меншу суму єдиного соціального внеску. За рахунок цього в нього звільняється ресурс, за якого він згідно нормальної, справедливої логіки має підняти зарплату. Що зробили дуже багато підприємців по країні, в тому числі власники, як кажуть, заводу пароходу, яких там тисячі людей працюють. Вони єдиний соціальний внесок платять менше, а зарплату людям не піднімають. Це справедливо. І саме тому завдання це в першу чергу до парламенту. Я закликаю всіх колег підтримати нашу ініціативу. Ми повинні збільшити кримінальну відповідальність за недостовірні дані щодо того, яку зарплату оформляє працівник, як він оформлений. Інакше країна, я розумію, що не всім це сподобається, але інакше країна розвиватись не може. Тепер дозвольте, бо я встиг тільки по двох пунктах сказати, завершити в цілому нашу концепцію Радикальної партії щодо пенсійного забезпечення, які ми не повинні врахувати. Третє. Врахувати в період навчання в вузах у страховий стаж. І для тих, хто вчився на державній формі навчання, і для тих, хто вчився на контракті. Так воно ж таки було завжди. Зараз уряд не може дати ще чітку відповідь. Наша фракція більше 4 годин мала дискусію. Ну, у мене в трудовій книжці написано навчання в університеті Шевченка. Що ви говорите? Ви ж, як і я, отримали цей. Ви говорите про свою трудову книжку і про нарахування стажу, яке у вас є зараз. Зараз відбуваються кардинальні зміни до пенсійного законодавства, і ми вимагаємо, за своєю філософією вони, можливо, десь правильні, але ми наполягаємо якраз врахувати ці 8 пунктів абсолютно чітко, абсолютно жорстко, для того, щоб це була справжня пенсійна реформа. А пенсійна реформа – це коли у пенсіонера вища пенсія, а не коли йому піднімають пенсійний вік. І, до речі, четверта наша вимога – це якраз не піднімати пенсійний вік взагалі. І коли адепти так, великі, дозвольте я завершу. Гройсман казав, що не будуть піднімати пенсійний вік. Коли великі грамотії-експерти розказують, що пенсійний вік піднімати можна, апелюючи до
світового досвіду. Так, в європейських країнах і в Сполучених Штатах зовсім інша тривалість життя, там може бути вищий пенсійний вік. Ми вимагаємо чітко в законі це прописати, не підняття мораторій на, я думаю, це щонайменше на найближчі 10 років. Поки, якщо з Божою поміччю колись в Україні зміниться ситуація і буде більша тривалість життя за рахунок підняття рівня його якості, тоді може бути дискусія щодо підняття. Зараз, коли мільйони українців живуть за межею бідності, коли у нас люди так рано вмирають, то це неприпустимо піднімати пенсійний. То треба щось ми вимагаємо, для того, я щоб дозвольте по страховому стажу щодо навчання. Пане Андрію, давайте, щоб ми не перетворювалися на рубрику агітація радикальної партії. Тому що це не агітація радикальної партії, це агітація з те, щоб людей була нормальна робота, нормальна зарплата, нормальна ніхто, пенсія. Ніхто ж не проти. Я просив би коротко завершити. У вас їх 8 пунктів, ви тільки на третьому зупинилися. Нам забракне часу. Я швидко, якщо ви мені дозволите, мені завершити. Давайте одним рядком. П'ятий пункт. Скасувати 15% податку для працюючих пенсіонерів. Це абсолютне здирництво, коли з працюючих пенсіонерів беруть 15% податок за їхню пенсію. Окей, шостий пункт. Це дуже важливий момент, тому що у нас пункт. Мільйони пенсіонерів працюють, тому що за ту пенсію, яку вони сьогодні отримують, не можуть вижити. Більше всього, є професії, коли людина віддається настільки своєму фаху, що вона без нього жити не можна. Як, наприклад, моя покійна бабуся Людмила Панасівна Карпюк, яка працювала лікарем-гематологом, там за 2 дні до своєї смерті, на жаль, ще була на роботі, і вони не можуть жити. Шостий пункт. Це дуже важливо, послухайте, будь ласка, уважно, і хоч по одному пункту не перебивайте. Встановити соціальну допомогу на рівні не нижче прожиткового мінімуму, це стосується 100 тисяч українців, які не мають страхового стажу для отримання пенсії. Давайте хоча б на рівні прожиткового мінімуму, піднявши його до 1500 гривень, забезпечимо цим людям право за великим рахунком право на і життя. І сьомий пункт нарешті. Восьмий. Перерахувати пенсії, а це один, як на мене, з ключових, з найбільш світоглядних. Перерахувати пенсії для пенсіонерів з великим трудовим стажем і прибрати зрівнялівку пенсійному забезпеченню. Почули. Далі простий у нас, принцип, далі більше, у нас більше інформація стаж, про наступне. Пане Андрію, парламент планує розібратися з медійниками, обмежити кількість переодягти в офіційний одяг і обмежити доступ до їдальні. Про це йшлося під час засідання регламентного комітету. Мені смішно такі новини слухати, а в дійсності, і ви правильно сформулювали, в дійсності це, мабуть, сумно, коли в той час, коли країна воює, в той час, коли у нас колосальні проблеми з економікою, коли відбуваються такі державотворчі, чи в позитивну, чи в негативну сторону процеси в державі, як пенсійна реформа, а позитивна вона буде і дасть людям краще життя, якщо виконає влада 8 вимог радикальної партії, нашу пенсійну програму, ми обговорюємо, в яких шортах хто ходить і хто щось їсть. Безумовно, ми вільна демократична держава, і доступ преси в парламент, як і будь-яких органів влади, має бути, це має бути доступно, але є межа здорового глузду. Я розумію, що думка не популярна, але дуже багато осіб, які разом з такими ж абсолютно, я бачу в парламенті і журналістів, як, наприклад, журналістів каналу 112, які професійно працюють і коректно себе поводять. Бачу в парламенті, вибачте, придурки, які собі оформили журналістські ксіви, не будучи фаховими, компрометуючи горде звання журналіста своєю непрофесійністю, своєю придуркуватістю, вибачте, і це просто перетворює парламент в клоунаду. Фотографувати їжу, ну це, мені здається, насправді низько. Тим паче, це що ресторан, це столова парламенту. Вашу фотографували журналісти? З їжею, по-моєму, ні, до речі, але я не вважаю, що це коректним. А, до речі, ні, сьогодні знімали на відео, мене особисто це якось не зачепило. Це називається, хто за чим прийшов у Верховну Раду. Хтось робити репортажі про законопроекти і процедуру ухвалення. Ну, от бачите, ви відповідаєте на моє питання зараз краще мене, тому що ви журналіст фаховий. Ви розумієте, що журналісти в парламенті мають висвітлювати діяльність парламенту, а не хто що їсть, хто з ким спить і кого який салат на тарілці. Тим паче, що це, ну, я от бачив просто, як працює преса в Європарламенті, як працює преса в парламентській асамблеї Ради Європи. Я на останній сесії був не як член асамблеї, а оформив собі перепуску, я разом з не міг зайти в зал, я разом з пресою був на балконі. Я бачив, як в Кнесеті працює преса. Ну, тобто є, безумовно, має бути вільний доступ, тому що це ж не тільки для журналістів, громадський завдяки цьому має знати, що відбувається в парламенті, які законопроекти, які речі для держави важливі розглядаються, але мають бути якісь нормальні умови коректи. Щодо дрес-коду, я не вважаю, що це має місце.
Не тому, що... треба його запроваджувати чи ні? Ні. Для журналістів ні. Тобто, це, коли депутат прийде в шортах, це дурниця, це неповага до парламенту. Коли журналісти такі творчі професії... Нехай прийде, всі канали покажуть. Це непогана ідея, до речі, для депутата, якому немає що дивитися. Прийти в шортах про те, щоб усі це показали, це для депутата, який не може донести свою позицію, якому нічого сказати про своїх законопроектах, про свою реформаторську діяльність. Я вважаю, що дрес-коду для журналістів не має бути, це творча професія, але з іншої сторони, якщо лишити в Раді справжніх журналістів і прибрати медіа-тітушок, які прикриваються журналістськими посвідченнями, то я думаю, що у нас це питання не виникатиме. Нормальні журналісти, нормальних видань і каналів, вони цілком пристойно виглядаються. Тоді як сприймати заяву вашого колеги, однофракційця Олега Купрієнка, який сказав, що необхідно купити пурген для журналістів? Значить, дивіться, от бачите, ви зараз при всій повазі до вас некоректно вже формулюєте, берете приклад. Дозвольте я завершу. Тому що ніякої заяви Олега Васильовича Купрієнка, якого я глибоко поважаю, не було. Це було приватне обговорення після засідання комітету. Нагорожую, після приватне. А не заява для преси. Це приватна розмова депутатів після комітету. І коли викидають приватні розмови, ваші, з дозволу сказати, колеги, які не вартують себе гордо називатися вашими колегами, це вже некоректно. Поїхали далі. Полюбляє брендові речі, солодощі та кнопкодавить. Засоби масової інформації активно обговорюють народного депутата Ірину Єфремову, яка і запропонувала заборонити журналістів. Це парламентської їдальні. Чи... Я давно знаю Ірину Олексіївну Єфремову, і хоча я з надзвичайною повагою ставлюсь водночас не згоден, але менше з тим, це людина, яка дуже багато зробила для того, щоб наш український Харків лишився українським і не допустити там руської весни, і в тому числі ризикувала без перебільшення своїм життям, здоров'ям і свободою. Щодо її ініціативи, я думаю, що от бачите, ви кажете, обговорять брендові речі. А мало журналістів ходить в брендових речах по парламенту, там сумками Louis Vuitton з окулярами дорогими. Так чому вони це підробка? Да, ні, так, а може Єфремової підробка? Подивіться, взагалі обговорювати речі. Слухайте, хіба це погано? Носить людина брендові речі. Та й нехай собі. А я вважаю, що українське не гірше і брендове. До вас прийшов піджако одеської фабрики Грегорі Албер. Нічим не гірше дорогих оцих модних брендів, навіть краще, і сидить гарно, і дуже зручно, і взагалі в Україні, і Україні чудове виробництво, в тому числі одягу. Щодо ініціативи Ірини Олексіївни, я думаю, що просто обмежити кількість журналістів доступу до парламенту, щоб реальні журналісти реальних каналів і видань українських могли вільно там працювати, а особи, які цинічно просто користаються посвідченнями, які їм дають деякі видання там на дружніх стосунках, чи за гроші, бо я знаю, продаються в тому числі журналісти. Пригадуєте, під час революції гідності? Так, ви відповіли, так, під час революції гідності тітушкам роздавали журналістські посвідчення. Оцих всіх зачистити, я думаю, зніметься проблема. Бо я пам'ятаю, років там 5-6 тому я працював помічником народного депутата Олега Ляшка, і помічники, і депутати, і журналісти, всім вистачало їдальні, всі себе вели коректно. Ніхто не фотографував, хто що їсть, ніхто нікому не заглядав дорога. А коли ще можна було курити в приміщенні парламенту? Ну, так, закон дурнувати. То теж була своя тусовка там. Дякуємо вам за ваші коментарі та оцінки. Андрій Лозовий, народний депутат України, фракція Радикальної партії Олега Ляшка, був нашим гостем.